Дякую. Юлія Петрівна, да, я можу, да, забирати модерування на наступні півгодини. Дуже рада вітати Ніну Маловішка. Трошки пізніше має до нас приєднатися Наталя Орєшнікова, яка от Вже є і пані приєдналася. Наталя, бачу, да, в дорозі, як завжди, режисери, актори на перекладних, але я думаю, що нам все вдасться і зв'язок допоможе. Отже, у нас сьогодні презентація посібника навчального «Екологічна освіта дітей засобами театрального мистецтва та ігрових практик». Посібник, який будуть презентувати власне авторки і розробники цього посібника, цієї методики, Ніна Малишка, викладачка кафедри мистецьких дисциплін Академії культури і мистецтв, керівниця літературно-драматургічної частини Закарпатського академічного обласного театру «Ляльок», і Наталя Орєшнікова, заслужена артистка України, головна режисерка Закарпатського академічного обласного театру «Ляльок», і так само викладачка кафедри мистецьких дисциплін вище названої академії. Прошу вітати наших гостей. І, пані Ніна, скажіть мені одразу запускати вашу презентацію. Доброго дня. Ми вітаємо всіх присутніх. Нам дуже приємно брати участь в такому представницькому форумі. Ми дуже вдячні Яні Вікторівні Партолі за запрошення взяти участь, і щоб ми змогли, ну, маємо змогу свою роботу, свої дослідження, якби, і вам представити. Ну, і ще раз хочу сказати, що ми зараз немножко в різних кінцях. Я з Ужгорода, а Наталя Анатоліївна зараз в Будапешті, через 3 години буде вистава наша. Наше завдання зараз Закарпатського академічного театру «Ляльок». Крім того, що ми обслуговуємо дуже багато дітей, зараз у нас збільшилося глядачів, ну, переселенців вимушених. І також ми досить часто виїжджаємо до ближньої Словаччини і Угорщини, де теж дуже багато дітей українських родин зараз, яким необхідно, якби, наші вистави, українська мова і так далі, щоб підтримувати. І от зараз ясно, що різдвяні ці Миколаші, ну, як у нас по-угорськими, ясно, що нас там запрошують, і вже буквально на протязі 10 днів другий раз виїжджаємо до Угорщини. Ну, це така преамбула. Можна ставити презентацію, яку ми будемо, якби, ми дуже коротко будемо. Значить, хочемо представити от такий от навчально-методичний посібник, який ми розробили і видали цього року. І немножко, як цей посібник зроблений, наші теоретичні розробки і узагальнення цих питань, пов'язаних з екологічною освітою дітей молодшого шкільного віку і там дошкільного. Ми повністю все апробували на практиці. Ми займалися, з нашими студентами і на дитячу аудиторію. Всі, наші постулати були перевірені практично, і на основі цього ми зробили, свої вже висновки. Ось, ну, я думаю, що всім присутнім абсолютно нема необхідності, у нас, є такий, вступ, але про важливість цього нема, напевно, багато говорити. Всі розуміють, що екологічна освіта зараз в світі, питання одне із питань номер один. І треба нам, да, і воно у нас ясно, що ми, і працюється, тобто, не можна сказати, що в школах там не це. Але ми взяли то, що театральне мистецтво, яке синтетично за своєю основою, воно впливає цілим комплексом художніх засобів. І саме активізувати це питання з точки зрення театрального для нас здалося цікавим. Ну, напевно, Наталя Анатоліївна може скаже, що ми це не от то, що зараз от ми займалися на протязі от останнього півтора там року до книжки цим питанням. Це у нас не було перше. Вистави екологічної направленості у нас є в репертуарі, до того, як ми зайнялись цими експериментами, нам допомогли, тобто, підштовхнули. У нас є такий інститут еколого-релігійних студій,
які, крім того, що займаються питаннями екології українських Карпат, захисту українських Карпат, до того, і що у них там є і релігійне, тобто вони стараються, як наш Закарпаття, досить релігійний край, з тих боків, тобто через роботу з нашими духовництвом також впливати. Так що ми цей інститут, ми разом з ними розробляли ці питання. Ось і у нас була вистава, Оксани Маслової, одеської драматургіні. То у нас була перша вистава. Це «Нова сукня для принцеси». Абсолютна тематика така екологічна. У нас вистава Нелі Медведєвої «Хуха Дюді Потороччя», якраз річне прозрубання там ялинок і так далі. Але ближче до теми. Ми виходили з цього, що чисто теоретичний такий момент, що формування екологічної свідомості – це дуже складний і тривалий процес. І треба, ясно, починати з самого раннього віку. Тому що в багатьох випадках дорослим уже дуже важко змінювати свої усталені звички. І в такому, особливо в таких в нашому суспільстві тематика екології та захисту природи набирає популярності, але нерідко сприймається населенням як щось абстрактне і часто відірване від повсякденної практики життя. Ця соціальна ситуація пов'язана тим, що люди, особливо в глибинці, з давніх часів звикли до побутової експлуатації природи, а також з тим, що прогресивні ідеї в провінції не мають великого проникнення громади. Люди в таких регіонах ставляться до новітньої інформації та її втілення в життя все ще з настороженістю і навіть з побоюванням. До того ж, існує ціла низка застарілих поглядів і забобонів щодо окремих представників флори і фауни, і ведення господарства також. Тобто, допустимо, в наших Карпатах люди настільки привикли, що все органіка, і що все можна викинути, і воно все там перегниє і буде просто оце. Тобто, і тому надзвичайно засмичене цим всім пластиком і так далі, то у людей ще нема всієї психології, що це не утилізується таким шляхом таким натуральним. Тому ми саме з дітей вирішили це, використовує театральне. Тому таким чином ми розділили наш це те, що одиничка зараз давайте будемо показувати. Ми пішли від самого простого, потім, коли вже узагальнювали наші всі експерименти, від простого до більш складного. Перше, що по циферку 1, там 4 чи 5, це все дидактичні централізовані ігри в екологічному вихованні дітей молочного шкільного віку. Тобто такі дидактичні, воно вже опосередовано театральне, але то, що бачите тут з нашими студентами, тобто ми навчали студентів, як то обігрувати, як в моменти театралізації, всі картинки і так далі з дітьми, це дуже діти люблять грати і так далі, і воно вже має елементи театралізації, ми проводили, і проводили ми і на базі бібліотеки, на базі шкіл, на шкіл мистецтв. Тобто проводили і з нашими студійцями студії «Бавка». Тобто ми провіряли, як воно працює з дітьми, наскільки ми активізовуємо, наскільки їм то цікаво. Це, по цифрі 1. Практично все, можна сказати, що це Наталія Анатоліївна. І ще як звук, Наталія Анатоліївна, може бути, ви щось скажете саме про цей перший розділ? Про перший розділ я просто хотіла додати, що да, воно все дуже було незвично, тому що в театральному мистецтві, тобто поставити виставу на екологічну тематику, не так складно. Тобто є текст, з яким ти працюєш, є художник, з яким ти працюєш. А тут поступила ця пропозиція, і завдання стояло таке, щоб не тільки це була вистава, це було якийсь такий комплекс різних занять з дітьми по екології. І стикнулися і стали досліджувати, а що дітям цікаво. І звісно, що пішли ми з самого простого, це з цих вікторин, тому що з чогось треба було починати. Але було цікаво в тому плані, коли ми саме зі студентством працювали, тобто ми
Ну, якщо так всі педагоги, які викладають майстерність актора, то на першому курсі, звісно, ми проходимо такий розділ, коли ми робимо етюди, я тварина, я предмет і все решта. І наштовхнула на таку тему, ну, якби на таку ідею, що якби це розробити, але є така певний уклон, щоб воно мало таку екологічну основу. І тут, звичайно, треба було віддати студентам якби великий уклін. Вони це підхопили, і дуже було багато цікавих саме етюдів, які вони розробляли, приносили як домашнє завдання. І приносили дуже багатько таких, якби вікторин, уже розроблених самим. Ну, звісно, що ми їх там наштовхували. Ми давали якісь матеріали, якісь там напрямки, в чому там розробляти, тому що екологи нам чітко поставили таку завдання. На що ми маємо спрямовувати це все? Якби сама ідея була цих вікторин, вона була чітко присвячена Карпатам, тобто збереження природи саме Карпатської, тому що ну, якби інститут знаходиться тут, і вони були в цьому зацікавлені. І оце все воно підхопилося. І ну, якби ми на цьому довго не зупинялися, тобто ми вирішили, окей, там вікторини це класно, але це не є таким повноцінним, якби розробкою. Це як і гра, яка може бути перед виставою або на занятті, або там, якщо ти приходиш до школи до тих же дітей, як доповнення до цього. І далі ми вже перейшли до більш Так, такого то до. да, одну хвилиночку. Значить, оце у нас другий, от що по цифрі 2, це у нас уже друга, якби, ну, розвиток цих всіх ідей. Це формування екоцінностей у дітей молодшого шкільного віку засобом казки і театру ляльок. Ну тут ми якби пішли, що той ще не професійний театр, була така ідея розробити такий комплекс на набір таких звичайних рукавичних ляльок, і до них зробити якби взірці коротких сценаріїв, щоб проводити такі завдання дітям через ляльок, і плюс того, щоб і дітей якби в це залучати, в ці справи, ми розробили такі, значить, окремо там роздруковані такі сценарії, які докладалися до оцих сет, такі, значить, така упаковка з цим набором, ну, таких елементарних там декорацій, щоб можна було розкласти ту коробку, вона вже якби і сцена. І також, значить, розробили вже і для викладачів, ми проводили і на курсах підвищення кваліфікації працівників культури, як це можна розігрувати. Ну, знову таки, то можна безліч варіантів з цими ляльками розіграти. Ми гадали якби основу, з якої можна починати. Наталя Анатоліївна, будь добре, Давайте я розкажіть. доповню. Дивіться, ця коробка вона була класна тим, що ну, знаєте, зараз якби маленьких дітлахів більше всього, якби чим можна зацікавити, це через форму гри. І це була дуже велика допомога для викладачів. Вони просили, що якби ці уроки, от вони ж ну по суті не дуже такі там цікаві, а от через форму гри, а тим паче з ляльками. То найбільше ну, якби зацікавило дітей. І ми теж спочатку проекспериментували на студентах, то студенти теж підхопили, студійці. Коли давалася тема, давалися ці примітивні рукавичні ляльки, ну, якби такий мінімальний сюжет. А вже далі фантазія включалася, вони це все робили. Звісно, що воно якби вийшло, тому що от ця коробка, вона це як міні-театр виходить. Тобто ми її можна скласти. Вона складається так, що можна елементарні декорації зробити, і ляльки рукавична дуже зручна для дітини і для того ж педагога, який захоче там щось, якусь тему через діалог між персонажем чи вчителем, чи той, хто розповідає, чи можна побудувати, як дві дитини це розігрують, дати їм основу. І ми оце розробили. Щоб було легше це робити, ми написали таких 5 зірців казок, які можна трансформувати, як захочете. І було цікаво там, що коли ми робили ці майстер-класи, пояснювали там, як це з цим працювати, як розробляти уроки, і там, ну, трошки, бачите, ми занурились в початкову освіту, то вони говорили величезне дякую, тому що їм так легше. Тобто, в них є матеріал, з яким можна працювати. Потім там підхопилися
це освіта сказала, що клас, давайте ми теж хочемо, щоб воно пішло. І оцей сет, якби, от його можна використовувати класно тим, що любу тему можна розказати, любу тему, тобто яка цікавить саме, наприклад, для там уроків пов'язаних з природою або там з пізнанням навколишнього світу. Все це можна якби розігрувати і робити міні такі вистави імпровізовано на уроці, там на де це. Ну, звісно, що студенти у нас просто кафедра сценічного мистецтва. Ми не займаємося, на жаль, саме театром ляльок. Но студенти якби так підхопили, їм теж було цікаво познайомитись от з такою рукавичною лялькою, як вона працює, що вона може. І теж було такі спостерігання. Кажу, що ми от коли ми це все розробляли, то у нас вийшло таке дослідження. Знаєте, не тільки там пізнай світ, який тебе оточує, а пізнай студентів і дітей, як вони можуть з цим працювати. От, Було це був мені другий дуже етап. сподобалось. А далі вже у нас був квест. Це Одну вже більш таке хвилинку, складне. зараз давай Да. закінчимо це, що екологам настільки сподобалось оця ідея. Вони замовили, наші художники зробили багато оцих, оцих сетів. І вони розіграли це на всеукраїнському рівні на платформі Всеосвіта, і там зробили конкурси, питання. Знову таки, ми допомогли їм там приготувати такі ігрові питання. І ті, хто були переможці, вони отримали по всій Україні ці сети разом з рекомендацією, разом з «Пізнай світ» разом з нами, разом з цими сценаріями. І наступний розділ наш, третій, це є театралізований еко-квест як інноваційна форма екологічного виховання. Тобто це вже інша форма театралізована, де, знову таки, ми розробили приблизний сценарій, зробили необхідний реквізит і апробовували це як з дітьми, так і навчали студентів проводити ці заходи. Наталія Анатоліївна, будьте добре, поподробні. А це вже, да. І оце от в квест «Карпати в небезпеці» Степан іде на допомогу. Ми взяли персонажа такого Степана, який допомагає вирішувати якісь екопроблеми в Карпатах. Ну, Прошу, воно там. якби йде просто, якщо про квест, я би просто додавала те, що це вже якби йде поєднання от тих маленьких вікторин, плюс оцього сета, воно вилилось в такий квест. Ну, цікаво було, тому що діти приходили, і він до сих пір живе в нашому театрі, цей квест. Ми інколи його ще показуємо, коли показуємо, граємо. І це класно теж в формі грі, коли ти виконуєш там декілька завдань, ти прямуєш до якоїсь там, як в усіх квестах, тобто щось ми шукаємо, і щось ми знаходимо, і знаходимо відповідь на те питання, яке нас дуже там турбує. Ну, тому я би на квесті не зупинялася, якби. Це вже якби для мене це якби Я би іток роботи, що. хотіла би додати по квестах, що ми зробили дуже продумали дуже легку сценографію. Тобто на таких павуках такі банери двосторонні. З одної сторони такий чорний ліс, занапащений і так далі. А з другої сторони уже це. І от діти йдуть, спасаючи той ліс, вирішують всякі квестові завдання, і для того потім повертається і вже ліс врятовує. І ми для того продумали, це у нас виїзний варіант, що дуже легко воно все збирається і пакується, там невеличкий той реквізит, який там є, і ми можемо на любій площадці це використовувати. І от на чому ми, звісно, як професіонали, як театрали би хотіли більше зупинитися, це четвертий розділ, це відвідування екоспрямованих театральних вистав. І для того, ми приготували саме дві вистави, написали. І дуже цікавий такий момент. Знаєте, бувають інколи отакі
ну, якісь такі грантові завдання, що типа зробить, поставить галочку, і добрий день, ми зробили. Да? Ну, якісь такі, як би, скажімо, датські такі вистави і так далі. Ну, так як ми взяли взагалі як би, екологія природи, екологія довкілля, це як би, екологія душі, це дуже як би, такі, то якраз ті моменти, яким займається театр. І не завжди, як би, от, як би, от такі, навіть, як би, допустимо, як би, завдання нам як би, далі, нам екологи далі, от які саме ну, якби такі тварини, які, по-перше, в червоній книгі пропадають, і, по-друге, з якими зв'язані забобони населення, які якби, не всі якби, сприймають, як, допустимо, ну, як такі, що це дуже приносить ще користь і необхідне для екодовкілля якби, тварини. І вони нам якби, дали завдання, але нам настільки сподобалось, і ми так творчо це обробили, що вийшли надзвичайно якби, вистави такі цікаві. Я вже просто Наталя Анатоліївна, як постановник. Я хочу сказати, що просто вона апробована вже і на міжнародних платформах, ми на фестивалі вивозили. Тобто це повністю повноцінні цікаві вистави для дітей. Ну, і, значить, от зараз Наталя Анатоліївна, давайте, от перша вистава була «Пригоди Кожика і Летіка». Да, задача була, завдання було дуже складне. От поставте виставу про кажанів. Знаєте, так от кажуть, ну кажани, окей. І тут стикнулися з тим, що просто історію, не, це не просто мають бути там історія розказана кажанами. Нам треба показати, що для чого ці казанчики, чому їх треба любити, чому їх треба не боятися. Тобто, і от це було саме складне придумати ту історію, яку ми розіграємо, і яка зацікавить дітей, щоб там далі можна було цими тваринками цікавитись. Тобто не просто історію, як герой там Кажанчик бігає, розповідає якусь історію. І друге складне було завдання. Тобто, якщо ми робимо вже кажанчиків, да, кажанчики у нас літають, перевертаються до гори головою вниз. І оце завдання було зробити таку ляльку, яка б на глядачах, на очах глядачах могла би літати і перевертатися, і це всі її властивості було показані. Цікава вийшла робота. Тобто, це я ну я, мені складно говорити про це, тому що ну якби я постановник, і ми ну реально хотіли, щоб дітям сподобалося. Вистава до сих пір живе дуже класно в нашому театрі. Це вистава 3+, і якби виходить, що про сім'ю кажанчиків. Який теж там маленький кажанчик познає світ, і як властивості самого кажана, вони там рятують корову від комарів. І от коли ми створювали, от тут згадався розділ №1 «Придумай етюди на тему різних тваринок». Тому воно все отак пов'язано. І то, якщо так чесно сказати, то коли ми це все робили, ми не думали про посібник. А от коли ми це вже все зробили, ми зрозуміли, що ми набули такого великого досвіду за цей рік, коли ми працювали, починаючи з самого маленького, це там з тих вікторин, які ми працювали, потім сет, потім квест, а потім вже вийшли дві повноцінні вистави. Як Ніна Олексіївна зауважила, що у нас вже до цього досвід був, ми ставили вистави на екологічну тему. Але тут було цікаво тим, що ми починали просто з нуля. У нас були герої, типу, нам треба історію про кажанів і історію про сову. От треба було і від початку до кінця придумати, починаючи з п'єси і починаючи вже там, закінчується, коли ми виходили на сцену. Для мене це дуже класний досвід, то якби зробити ну, з нуля все разом з Ніною Олексіївною, там створювати п'єсу разом з акторами, потім ну, разом з художниками придумати сценографічне вирішення і разом з акторами вже щоб воно вилилось в повноцінну виставу, яка до сих пір живе в нашому театрі. І в принципі, я отак от просто на кінець хочу сказати, що я думаю, що варто продовжувати. От такі вистави вони нужні. Вони дуже цікаві, вони дуже пізнавальні. І вони мені подобаються. Не то не сказала би там, вони повчальні. Нічого не вчимо. Ми даємо, ми штовхаємо дітей на те, щоб вони пізнали світ, який їх навколо оточує. Оце саме головне. І тобто, коли ми оцю зацікавленість в них розвинемо, коли вони виходять з зацікавленими оченятами, ну, для мене особисто, я думаю, що для всіх творців і для всієї команди це саме головне. Все, що я хотіла сказати, єдине, там, якщо питання є, то може бути таке.
Ми Дуже мені хотіла. цікаво. Яна Вікторовна, якщо можна, я вам зараз кинула посилання. От дуже, якщо можна, включити дуже коротенько промо. От Зараз про спробую, зараз. якщо получиться, просто щоб ви побачили, наскільки ми зробили тоді найбільше. Діти просто в цих кажанчиках настільки влюбилися, і настільки вони батькам розказували, що настільки це. А у нас в Закарпатті кажани, знаєте, то пов'язано з якимись такими, що вони там волоси, там і так далі. Тобто багато всяких, точно так же, як і просов. І саме вони якби потребують захисту, бо вони живуть в Інна, горах. на жаль, пише, мені сталася помилка, тобто посилання, ну, не відкривається на Ютубі. Ну, шкода, Я знаю, але що... зараз чекайте, я зараз одну секундочку. Зараз оце да, може бути, оце пройде. Ага, оце хвилиночку. Ну, секундочку, я вам кину. Так. А поки, можливо, колеги, поки думають про запитання, я хочу сказати, по-перше, подякувати і сказати, що це гарний приклад поєднання практики, методики, освіти, да, і те, як театр може виходити і має виходити за рамки лише таких естетичного якогось моменту, да, і може бути і має бути виховальним, особливо для дітей. І в мене питання два. По-перше, чи можна десь отримати, придбати посібник? Я думаю, що тут представники навчальних закладів цим цікавляться, і наш університет в тому числі. Це перше питання. А друге питання ще щодо вашого сету і ляльок, які були в тому сеті, чи були там використані екоматеріали? Тому що якщо ми говоримо про екологічне виховання, да, і сьогодні, скажімо, на міжнародних форумах, де є питання сценографії костюмів, сьогодні достатньо широко і всерйоз говорять про використання суто екологічних матеріалів, з яких виготовляються костюми, декорації, да, щоб і цим ми не псували екологію в тому числі. Поки я розбираюся з посиланням, можливо, ви дасте. Да, я вам хочу сказати, що так, там все було це предусмотрено, це тому, що це забаганка була сама і цих заказчиків, які це робили, і це вже вони так більш там з художниками це розробляли. Ми цей сет ще презентували, якби їздили в Німеччину, в Дармштадт, теж інститут, дай Бог, я зараз не згадаю, вже, і теж якби це були студенти соціальної роботи. От, і ми, значить, трошечки розказували, як у нас це відбувається, як ми це робимо, і от презентували цей сет. Ну, це от кажанчики вже пішли. Я просто хочу додати, що там є поєднання ляльки, живого плану, такої трошки. Буквально зараз в вересні з Літви приїхали з пані Вежеса, і дуже там зацікавились і закордонні колеги саме оцей вистави. І ну, як би, от під зав'язку, у нас ще є пару хвилин, буквально пару хвилин покажемо такий промо-ролик таємниці маленької сови. Це також абсолютно оригінальний твір. І зараз, коли були прем'єри сезону, тобто наш Уніма проводить, наша лялькова спільнота проводить такий щорічний конкурс. Це було відзначено і наша драматургія. Ну, оригінальне. Театр «Ляльок Бабка» закриває 42-й театральний сезон прем'єрою. 25 червня Закарпатський академічний обласний театр «Ляльок Бабка» закриває свій 42-й театральний сезон прем'єрою вистави «Таємниця маленької сови».
захопливу історію маленької сови, яка дізнається багато цікавого про себе та всесвіт, вступає в боротьбу з підступними пацюками, заводить дружбу з котом-піратом та багато інших пригод можна побачити, завітавши в театр «Ляльок» на прем'єру музичної еко-казки «Таємниця маленької сови». Режисер-постановник вистави – заслужена артистка України Наталія Орєшнікова. Художник-постановник – Паоло Полуденна. Грають актори – Юлія Чеховська, Дар'я Голяна та Микола Карпенко. Вистави відбудуться у суботу 23 червня, початок об 11:00. А також ми чекатимемо на вас в неділю 24 червня об 11 та 13 годинах. Чекаємо на вас! З нами завжди цікаво! Це такі реклами. На це не той ролик, який хотіли б показати. Немножко не той, але якби якусь воно уяву дає. Хочу тут додати, що це ми дуже серйозно віднеслися, що була написана музика спеціально, то тобто дійсно музична вистава, написані пісенки, то тобто тексти якби поетичні для цих, для пісенок. Да, Наталя Григорєва і В'ячеслав Григорєв. Написали музику і текст написала Ніна Олексіївна, а музику написали В'ячеслав Григорєв написав. Ну, тобто вистава повноцінна, і зараз ми її якби будемо на фестиваль в Словаччину подавати, і ми здаємо, по загальному оцінкам і по нашому Унімо, що вона дістала дуже високі нагороди і за драматургію, і за постановку. По-моєму, найкраще, да, Наталя Анатольовна? Найкраща вистава для відповідного віку. Таємниці маленькі усе. Так. Ну, так що... Ніна Олексіївна, то де можна придбати посібник? Як можна ознайомитись? Давайте ми вам скажемо, у нас є екземпляри, є в тому інституті. Тобто ми можемо, тому того, хто хоче, ми можемо з радістю поділитись. Так, я думаю, що хоча б один посібник, скажімо, для бібліотеки там нашого університету. От я бачу, Дар'я Іванова ставить лайк, і вона теж, напевно, хоче отримати такий посібник. Тому, бачите, сердечки, вподобайки є, то я не одна така, яка цікавлюсь. Шановні колеги, учасники, можливо, є запитання, да, до презентації, до авторів посібника, які тут у нас, причому не тільки хочу стати посібника, а власне розробників методики, тому що це теж в даному варіанті важливо для нас з вами. Читаю коментар, це не питання, це від пані Дар'ї Іванової Гололопової про те, що кафедра мистецтва театру «Ляльок» Карпенко-Карого теж хоче собі екземпляр такого посібника, то ми вам всі пишемо і замовляємо кількість екземплярів, я так розумію. Дякуємо, вам надішлемо. Дякуємо вам. Я не бачу наразі не в чаті запитань ні піднятих рук і бажання їх задавати. Ви достатньо вичерпною з гарною презентацією, яка наочно все демонструє і показує. Я неймовірно вдячна, що ви долучилися до нашої конференції, презентували свій посібник. Хочу сказати, що ця презентація була в тому числі за підтримки Міжнародного союзу лялькарів Уніма Україна. І теж дякую їм за цю підтримку. І сподіваюся на нові посібники, на нові книжки, Ніна Олексіївна, пані Наталя, що ви не зупинитесь на цьому, і ми будемо далі працювати в напрямку того, як засобами театру можна в тому числі виховувати і прищеплювати не тільки екологічну освіту, а зрозуміло, що в освіті у нас питань багато, і тут театр має надширокі можливості. Проблем. Спасибі вам величезне за можливість таку платформу нам надати. Нам дуже приємно. Дякую вам і успішних виступів на гастролях. Дякую величезно. Всім до побачення. Побігла готуватися до вистави. Дякую, до побачення. Я передаю естафету і паличку естафету.